Бабусині прапорці. Відтоді, як тато купив Павлусеві й Толькові велосипеди, не стало в хаті спокою. Брати, навчившись їздити, так гасали по кімнатах та в коридорі, що мама й бабуся не встигали за ними прибирати. Воно, звісно, краще б на двір податися. Але хто ж по снігу на велосипеді їздить? Отож і товчуться в коридорі. Добре, що просторий. Бабусі вже надокучило їх умовляти. Якось брати дивилися по телевізору кінофільм. Там широкою дорогою рухалася колона військових автомашин. «Нехай і наші велосипеди будуть військовими машинами», – запропонував Только. «Давай», – згодився Павлусь. «Тільки, цур, я буду генералом. Ти мене пропускатимеш, бо генерал найголовніший». І знову ходором заходила квартира. Хлоп'ята щосили натискають на педалі, у дзвіночки дзвонять, немов на пожежу. Бах-бахах, трак-тра-та-тах, ура! В повітря летять м'ячі, черевики, іграшки, тобто кулі й снаряди. «Що це ви такий гармидер щинили?» – схопилася за голову бабуся. «Не заважайте!» – об'їхав її на велосипеді Только. «У нас якраз бій розгорівся! Снаряди на машинах треба підвести, генерал наказав!» «То ви б хоч правил руху дотримувалися!» «Нічого ви, бабусю, не розумієте!» – відмахнувся Павлусь. «Які там на війні правила?» Усміхнулася бабуся і пішла в свою кімнату. А згодом з'явилася перед онуками у військовій гімнастерці із сержантськими погонами. На грудях медалі виблискують, аж світліше в кімнаті стало, а в руках якісь прапорці. У дітей роти порозкривалися від подиву. А бабуся підняла один прапорець, а другим показує, куди їхати. Розгубилися водії, ані руш, тільки оченятами кліпають. Тоді бабуся сіла на канапі, біля себе онуків посадовила і почала розповідати про війну з фашистами, про те, як вона була регулювальницею. Бувало, налетять ворожі літаки на машини з боєприпасами чи на цистерни з пальним. Падають бомби, земля двихтить. Усе навколо горить, просвітку не видно. А ми, регулювальники, не полишаємо своїх постів. Стоїмо і показуємо прапорцями дорогу військовій техніці, щоб ніхто не збився з шляху, щоб кожен знав, кому куди їхати. І всі мене слухалися. Навіть генеральські легковички. Бабуся жартома притисла пальцем Павлусі в ніс. Брати дивилися на її лагідне обличчя і все дивувалися. Оце так бабуся в них, а вони й не знали. Потім хлоп'ята знову причепили до велосипедів іграшкові машини і поїхали. Бабуся їм прапорцями шлях показувала, а вони слухняно підкорялися. Зрештою старенька стомилася і підняла червоний прапорець. «Що трапилося, товаришу сержант?» – зупинився Только. «Фронт снарядів чекає!» Петрусева мрія. Петрусь уважно слухав, як вихователька розповідала про космонавтів, про польоти на Місяць, на Венеру, і замріявся. Відразу після обіду побіг до залу, щоб краще розгледіти портрет космонавта Павла Поповича. На тому портреті Попович підняв праву руку і ніби вітається з ним Петрусем. Очі усміхнені, щирі, сміливі. А одяг космонавта так і сяє сріблом, замилувався Петрусь. «Петре, а чому ти спати не йдеш?» – гукає вихователька. «Я ледве тебе розшукала. Я зараз, Віро Васильівно». Хлопчик пішов у спальню і, швиденько роздягнувшись, ліг у ліжко. Не щувся, як очі самі заплющилися. І сниться йому, що Павло Попович
зійшов зі свого великого портрета і йде прямісінько до нього, Петруся. А тоді нахилився та й каже: «Вставай, Петрусю, на ракеті полетимо». Хлопчик швиденько задягається, і космонавт бере його за руку. Ось вони виходять на подвір'я дитячого садка. На них дивляться геть усі діти, щось вигукують. Виховательки, няні, навіть завідуюча теж проведжають їх у політ. У руках дітей і дорослих багато квітів. А он де стоїть Юрко, найліпший Петрусів приятель. Щоправда, вчора вони посварилися, але Петрусь не сердиться. «Юрко, ходімо з нами!» – кличе Петрусь. І той, звичайно ж, іде. Ось над майданчиком височить ракета. І поруч ще один космічний корабель. Кращий ракети, великий, так і виблискує на сонці. «А це що?» – питає Павло Романович. «Як що?» – каже Петрусь. «Це Венерохід. Ми з татком його зробили. Зараз полетимо на Венеру». «І мене візьмете з собою?» – питає Павло Романович. «А як же?» Нарешті вони сідають в ракету. Петрусь за командира, Юрко – бортінженер, а Павло Попович – їхній пасажир. Летять вони крізь хмари, минають місяць, до Венери прямують. Хлопці не бояться, та й чого боятися, адже з ними летить Павло Попович, тепер і вони космонавти. Петрусь подає команду: «Приготуватися до посадки? Павле Романовичу, не хвилюйтеся, зараз будемо сідати». Потім вони йдуть по Венері. Мешканці планети вітають їх, дарують квіти, достоту, як на Землі. У них на Венері і дитсадок, як на Землі. Зайва неділя. Ти, напевно, вже знаєш, що в кожному тижні по 7 днів. І що вони завжди йдуть один за одним. Давай назвемо їх: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так? А звісно, що так. Ось і Катруся усі дні тижня гарненько запам'ятала. У будні вона охоче ходить до дитячого садка, бавиться там, а неділі все одно жде не діждеться. Бо в цей день вони завжди йдуть з татом і мамою до Дніпра. Плавають на ракеті, гуляють вздовж берега, а ще неодмінно відвідують містечко розваг. Там Катруся з мамою гойдаються на гойдалці, на каруселі катаються. А тато любить постріляти в тирі. «Тату», – якось запропонувала Катруся, «а давай ми зробимо так, щоб завтра знову була неділя». «Згода». «Але як ми це зробимо?» – питає тато. «Куди ж завтрашній понеділок подінемо?» «Понеділок хай буде у вівторок», – відповіла Катруся. «Гаразд, погодися, тато». «А вівторок?» «У середу». «А середа?» «У четвер». «А четвер?» «У п'ятницю». «А п'ятниця?» «В суботу». «А субота?» «А субота?» Замислилася Катруся. Юрась і Пушок. Юрася і Пушка водою не розлити. А розлучаються вони хіба що як настає ніч. Буває, пошлють Юрася до сільмагу по хліб, а Пушок за ним хвостиком ні на крок не відстає. Якось Юрась із Пушком проходили повз баштан,
Динь там аж в очах жовтіє. Так запахли, що Юрась навіть носа потер, і слинка потекла. Чуйно, Пушок, каже Юрась, ти отут постій, щоб ніхто не надійшов. А я нишком вирву одну диньку і зразу ж назад. Пушок покрутив хвостиком, сів на задні лапи. Та тільки-но Юрась почав підкрадатись до динь, як Пушок забіг йому наперед і голосно на весь баштан загавкав. Чого ти загавкав? Медична сестра. Люда бавиться з хлопцями, бо в неї старший брат. Бо і в сусідів кругом хлопці. Возять хлопці самоскиди, і Люда возить. Гудуть, наче справжні літаки, і Люда гуде. Бігають і татакають, як на війні кулемет, і Люда татакає. І падає, коли Павлик Ватажок скомандує: «Падай, ти вбита». Вона падає і лежить, бо вона солдат. Через плече в Люди санітарна торбина з червоним хрестом і півмісяцем. А в торбині є зеленка, вата і бинти. Хто з хлопців подряпається чи поколиться, Люди відразу замастить. А як кров іде, то й забинтує. Це буває найчастіше в спостерігачів. Вони на дерева лазять. І раптом упав Павлик, її командир. Застогнав, як поранений, а Люді до нього підповзти ніяк, бо ворожий кулеметник Коля чуй-чуй татакає. Ну, коли так, я тебе зараз гранатами закидаю. Пробралася Люда поміж кущами і, закидавши шишками ворожого кулеметника, вигукнула: «Миколко, ти вбитий!» А він не вгаває, татакає і татакає. Каже: «Я твої гранати назад відкинув». Тоді ось тобі, тах-тах, я тебе з пістолета поранила, перекидайся. І він послухав, перекинувся. Люда стрибнула з-за куща, захопила ворожий кулемет. Терпець. Наприкінці літа, коли випаде теплий тихий дощ, у лісі ростуть гриби. Вони виглядають з-під глиці або ховаються в траві, наче в піжмурки гуляються. Тарасиків дідусь за день-два після грибного дощу взуває гумові чоботи, бере плетеного з лози кошика, сучкувату ковіньку і до світ сонця вимандровує в ліс. Тарасик на той час ще спить, а коли проснеться, то не може дочекатися дідуся, бо любить гриби. Десь уже біля обідньої пори дідуню вертається додому, а в кошику в нього повно-повнісінько і боровиків, і сироїжок, і лисичок, і зеленок, а найбільше маслюків. Вони дуже смачні. А от чистити їх діло морочливе і загайне. Неабиякий терпець треба мати. Дід і баба вмощуються на ослінчиках біля кошика і чистять гриби. Обшкрібують ніжки, а з шапок маслюків брунатну плівочку здирають. Тарасик підбігає та й каже: «Дідуню, візьміть і мене по гриби. Я такого вам боровика знайду, що й не донесете». «Щоб знайти такого гриба, треба довго ходити». «У тебе терпець увірветься», – сміхнулася бабуся. «А ось і не увірветься», – запевнив онук. «У ліс я не візьму тебе. Ти будеш проситися на руки», – сказав дідусь. «Що ж то за грибник, що на руках сидить?» «А я ковіньку візьму і не буду проситися», – каже Тарасик. «Гаразд, ось тобі ножик і сідай чистити гриби. А ми перевіримо твій терпець», – каже дідусь. Тарасик приніс маленький стільчик і взяв першого маслюка. Хоч уколовся сосновою глицею, змовчав, обшкріб ніжку, здер плівку з шапочки, потім почистив другого маслюка, третього –
та й став поглядати на дідуся. А маслюки такі слизькі, ковзають поміж пальцями, ніби пручаються. Зовсім не слухаються Тарасикових рук, то ще й колються глицею. Ні, не кину, думає собі Тарасик, поглядаючи вже на бабусю. І як вони так швидко їх чистять? Зрештою, Тарасикові від цієї роботи нудно стало. Глянув